Доброго дня, шановні глядачі! Розпочинаємо телепередачу «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудою і я її ведуча Галина Похільчук, голова правління Ради голів ОСББ. Сьогодні в нас дуже важливий гість – міський голова Володимир Хомко. Доброго дня. Вітаю всіх і вас. Володимир Євгенович, я згадую 5 років тому, коли прийняли закон про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках, який, власне, передбачав ліквідацію ЖЕКів. І ви особисто, будучи найбільшою посадою в місті Рівне, особисто ходили на збори співвласників, мешканців будинку. Це було бажання спілкуватися з людьми, чи така політична воля, чи політичний такий прогноз? Може, трошки почну здаля. Можна. Найперше, цей закон не від хорошого життя. Насправді, в розумних країнах приватизували не все житло. Я називаю розумним, ви розумієте, які. Наприклад, коли розпалась ГДР або Демократична Республіка Німецька, то вони провели реформу зовсім так, як ми, так, як розумні люди. Приватизовано було небагато житла, приватизовано те, що хотіло місто приватизувати, те, що підлягало, і те, що було добре, в хорошому стані, все інше. Були продані будинки інвесторам, які взяли на себе зобов'язання відремонтувати ті будинки і здавати в оренду квартири. Не так багато людей хоче мати у власності житло. Є люди, які хочуть, мандрують, міняють місце роботи, або просто не хочуть, хочуть орендувати житло. Таким чином, створили колосальний напружений ринок орендного житла, який врегулював ціни, а там, де люди хотіли приватизувати, одразу розуміли, що якщо вони приватизували житло, то вони приватизовують і будинок. У всіх країнах нема такого, що в країні були приватизовано 100% житла. У всіх країнах такий приблизно відсоток. Ми ж з дуру приватизували 100% все житло. З популістичних мотивів, з інших, корисливих, так інше. Житло-то приватизували, але люди не дали людям зрозуміти, що це їхнє житло. От якби робили наступним чином. Хочете приватизувати будинок? Створюйте СББ. Якщо 50% більше квартир хоче приватизувати квартири в будинку, проводите збори, створюйте СББ і пливете своїм будинком, бо це ви приватизували. То зовсім інша ситуація була. Ми ж створили ситуацію, коли люди квартири приватизували, якась частина невеличка створила СББ. До речі, я агітував за СББ і 12 років тому назад. Надіть передачі. Я пам'ятаю. Пам'ятаєте, як я по ночам, по вечорам ходив? Казали, що він видумує? Я саме пам'ятаю, що ви от саме 12 з дня років обрання, тому. З дня обрання. Бо я розумів, куди буде йти реформа. Про цей закон, я ще працював в міністерстві, це було ще більше 17 років тому назад. Цей закон носився в повітрі, але не було політичної волі його імплементувати тут в Україні. Так от, дуже важливо було те, щоб люди зрозуміли, що раз ОСББ, то це їхній будинок. Оскільки у нас не всі це хотіли зробити і не всі створили ОСББ, то треба було виходити якимось чином, що ж робити далі. Бо будинок то де-юре приватизований, і будинок де-юре, навіть таке слово дурне було, на балансі ЖЕКа. Як може бути на балансі ЖЕКа майно, яке 100% розписано по власникам квартир? Це і зараз не всі розуміють. Але це так в цивілізованому світі. Може, в Казахстані не так, в Росії. Ні, в Росії так. В Казахстані, я не знаю, пару країн таких, може, Зімбабве, може, так, як у нас. А всі інші країни так, як зробила Німеччина. Таким чином, треба було щось робити з людьми, щоб вони відчули своє житло. Тому ініціатором цього закону була Альона Бабак. Вона зі мною туди працювала в американській компанії, яка пропагувала оці реформи. І не від хорошого життя зробили так, що вони створюють СББ, то ви мусите йти в управлінську компанію, самі її собі обирати, і все рівно житло стає ваше. Для того, щоб СББ все-таки краще, я не буду тут зараз, треба дуже багато часу, щоб зрозуміти, чому краще, ми зробили наступним чином, з моєї ініціативи. Ми для ОСББ започатували програму, пам'ятаєте, 30 на 70. Перші в Україні туди. Насправді, щоб було правильно, треба було б наступним чином. Адже пам'ятаєте, мова йшла про перший капітальний ремонт? Пам'ятаю. Всім казали. І в законі навіть про ОСББ було це прописано в першій редакції. Так от, коли це ж Верховна Рада приймала. Так от, коли порахували, прослізились і зрозуміли, що це неможливо зробити. Таких грошей в цій держави немає. І де юри неправильно, і грошей таких немає. Але раз держава це прокукурікала, то, вибачте мені, потрібно було так. Створили фонд ремонту ОСББ. Створюєте ОСББ, ви повинні мати перевагу перед тими, хто не створив. Повинно бути зацікавлені в створенні ОСББ. Місто дає там 60%, держава дає 30%, а ви там 10%. На наступний рік ви 15%, на наступний рік 20%. Таким чином ми, по-перше, стимулюємо швидше створити ОСББ. По-друге, полегшуємо тип ОСББ життя, бо ми даємо левову частку ті гроші. І по-третіх, будинки стають зовсім інші. Що в нас і відбулося? Ми ж створили вже понад 600 ОСББ. І подивіться, як ви ж самі учасник того.
Так, Володимир Євгенович, і все-таки за цих 12 років майже 600 мільйонів гривень місто дало на наші програми. От ви розказали, що якби ваше таке було бачення, що ремонтувати будинки треба. Але взагалі, от ідея видавати гроші, було важко впроваджувати? Все-таки за вами стоїть депутати міської ради. Треба було їх переконувати, чи якби це така була думка саме влади, скажімо так, при вас? Співпала думка. Депутати підтримували це. Я скажу, в чому в мене вийшло розбіж з депутатами. Це підтримали виділення цих коштів. У мене була трошки інша ідеологія. У мене була ідеологія, щоб виділити кошти так, щоб всі бажаючі могли отримати ці кошти. А для цього треба було кожен раз процент участі збільшувати. Розумієте? Перший раз ми давали 20, потім 25, 30. Таким чином ми стимулювали швидше створювати ЗББ, а по-друге, ми завжди давали стільки коштів, скільки було бажаючих. Бо ніби хороша ідея дати більше ЗББ, так? Але оскільки сума дискретно виділяється, то туди, наприклад, 100 ЗББ 20 отримає, а 70 – ні. А якби була сума нашої участі менша, то отримали би всі бажаючі. Я вам скажу, ви назвали цифру. Ну, хто не в практиці, той не розуміє, що таке 600 мільйонів. Якби ми не пішли на ці речі, як допомога ОСББ, багато місць цього не робило. За ці гроші ми могли реконструювати парк Шевченка, парк просвіти і побудувати стадіон. Ви розумієте? Одну хвилинку. Це ж піар для міської прадичення. То, що ви збудували свій будинок номер 4 по вулиці Данила Галицького, знаєте ви і ваші мешканці. А якби я зробив парк, то оце так міський голова, подивіться, парк. Можливо, я йшов це навмисно. Я розумів цей недолік того з точки зору піару. Але ті 600 мільйонів за ті гроші пішли. А тепер подивіться на жилий фонд нас і в тих містах, де немає ОСББ. От порівняйте мені. Ну, я ще й порівнюю, що такі суми не виділяються. От як минулому році в цю пору десь проводився форум енергетичний, і були гості з Тернополя, так вони в захопленні. По-перше, в захопленні тому, що ви так близько до голів ОСББ, що ми можемо до вас прийти в будь-який час. Ну, не в будь-який час, можливо, там і записуватися треба. І що такі програми, що стільки грошей, стільки мільйонів виділяються. Все-таки в місті утеплено майже 100 будинків. 200. Значить, я неправильно порахувала. Ви, напевно, рахуєте тільки ОСББ. Всього утеплено біля 200 будинків. 180 чимось я зараз. Я рахую, виходячи із муніципальної програми, бо я член дорадчого комітету, і як мені попадають протоколи, то я по програмі. Ви рахуєте по програмі. Ваша ідея, я пам'ятаю, перший утеплений будинок – це ОСББ-учитель на князя Володимира 36. Розкажіть, будь ласка, бо дуже цікава тема, і саме як ви тоді запровадили це утеплення, бо ми ж боялися, суми великі. До речі, голова ОСББ, там жінка, колишній вчитель, маленька, хрупка така жінка, не знаю, вона і зараз голова ОСББ. Надія Петрівна, так. І зараз голова. В неї були купу проблем, там було ж з тим утеплювачем, з тою фірмою, там було, нерви вона собі зіпсувала, я дуже добре пам'ятаю, але який результат? Але який результат? Будинок поруч, ми зараз в студії, тут будинок цей поруч. Другий був «Дружба», пам'ятаєте? Так. Я дуже добре пам'ятаю, десь в архіві зйомки, бо я туди запросив телестудію, як одна жінка бігала навколо мене і кричала: «Не вірте йому, він вас обмане, не вірте». Я не пам'ятаю прізвище, але колишній голова ОСББ Іван Григорович, він пам'ятає, ту жінку, вона живе й далі в тому будинку. Подивіться на той будинок. Той будинок повністю модернізований, повністю. Там ще ж замінені на індивідуальне опалення, так. Відмовилися. До речі, сьогодні ми згадували на нараді про встановлення лічильників поквартирних. Це теж ваша ідея? Побудинкових. Поквартирних? Ні. На Відінській 8 Галина Миколаївна встановила ж виміри. Ні, це не це. Моя ініціатива була спочатку побудинковий облік. Це було революційна зміна. Не всі навіть розуміють, для чого це було зроблено. 50 на 50. Потім ми вже там доплачували, але зацікавити 50 на 50. Поки у вас нема обліку тепла, ви не можете його економити, бо ви не можете заміряти, менше взяли чи більше. Тому можна відкрити вікно, щоб в хаті прохолодно стало, чи так інше. Як тільки став облік, люди навіть сваритися почали, одні закручують засувку, другі, бо відчутна різниця. А те, що Галина зробила, Бовгіра, вона зробила не облік, вона зробила регулятор на кожну квартиру. Це не всі навіть зрозуміли важливість цієї теми. Це перший будинок у нас. У нас дуже складна розводка, така радянська. І на нові будинки, що будують, ввод на кожну квартиру і можна навіть облік поставити на кожну квартиру. Горизонтальна розводка. Так, так. Тут такого немає. Але які проблеми виникають в ОСББ? Напевно, і у вас. Одні хочуть тепліше, другі холодніше. Одні готові економити і терпіти трошки нижче тепло. І в будинку це неможливо відрегулювати. Як тільки з'являється прилад обліку тепла, ви відкриваєте засувку на повну на вході в будинок, а кожна людина собі в хаті регулює, як хоче. Тому і економія є, і ніхто не страждає від надмірної температури чи, наприклад, пониженої температури. Це перший такий будинок, дуже важливий для мене. Треба буде заміряти, як вони використали в цьому році тепло, от зимою, і порівняти з іншими такими будинками. І будемо бачити результат.
Колись на одній з нарад, Володимир Євгенович, ви сказали, що все-таки ОСББ – це тимчасове явище. Ми прийдемо до того, що мають працювати управлінські компанії. У вас помінялася думка, чи все-таки от в цьому напрямку? Ні, от бачите, навіть… В цьому напрямку обслуговування будинків. Навіть ви не зрозуміли мої фрази. Ну, по-перше, я в цій сфері дуже давно, і я дуже вивіряю те, що я сказав. ОСББ не створюється для обслуговування. Принципова одна річ, яку я повторяю 12 років. ОСББ не створюється для обслуговування будинку. ОСББ створюється для того, щоб створити власника будинку. А чи він обслуговує сам, чи наймає управлінську компанію – це друге питання. Безумовно, випадкових людей в цій сфері не повинно бути. От ми були в Швеції ще з Матчуком, тодішнім губернатором, їздили. У них це надзвичайно престижна професія. Ті люди, які управляють ОСББ, це будинок, це складна інженерна конструкція. І для того, щоб її управляти, так не можна прийти. Ви знаєте, у нас в державі так прийнято. До самих верхів ставлять людей з нівідкуди. Так не може бути. Для того, щоб управляти Швецією, треба вивчитись, отримати диплом, мати ліцензію на це управління. І туди можна приступати до управління. Кажуть, у нас маленький будинок, чи там ми не можемо знайти його. Так ви ж не обов'язково повинні самі це обслуговувати. Ви можете заключити угоду з людиною, приватною особою, яка 5-6 будинків обслуговує з економії. А можете з управлінською компанією, яка професійно управляє будинками. Так і буде. Але не ОСББ. Просто я за те, щоб ОСББ було, тільки чи воно буде само себе обслуговувати, це інше питання. Володимир Євгенович, а взагалі у вас за ці роки виникла критика до голів ОСББ? І що найбільше запам'яталося? Чи якась похвала? От що, які ОСББ вам найбільше запам'яталися в тому плані, що щось робили неправильно чи щось робили дуже добре? Ну, запам'ятались, безумовно, найперші голови ОСББ, бо коли вас було мало, я мав можливість з вами спілкуватися. Зараз 600 будинків ОСББ, очевидно, що я навіть прийняти всіх вже не можу, це просто технічно неможливо. Безумовно, запам'ятався Іван Григорович, він же ж не ас в інженерії. Ну, він мені всю голову проїв. Я по ночам за нього не спав. Але який результат? Ми з ним товаришуємо до цього часу. От недавно буквально в мене був пару днів тому, він вже не голова ОСББ, але він мені довбав кожен день, то йому то помогти, то й то помогти і так далі. Але подивіться на цей будинок. Безумовно, вчитель запам'яталась. Я навіть не перерахую, але ті перші, я вас пам'ятаю, як ви почали утеплювати свій будинок. Ми ж познайомилися тоді, і колір гарний підібрали, мені дуже сподобалось. Дякую. І ви бачите, що вражає, що є ж влада одна для всіх. Я ж однаковий для всіх. Ну, є будинки, де живуть добре, а де погано. То почекайте. Значить, не у владі проблема? Ну, так чи ні? Ну, до кредиту, до нашої програми ж всі доступні. Так чи ні? Так. Ми комусь відмовили? Ну, ні. Одні роблять. Ну, були часи, коли ви казали на всю аудиторію, всі, хто подали заявки, всі будуть їх виконуватися через те, щоб бюджета вистачало. А були такі заявки, а для того, щоб бюджета вистачало, треба було весь час зменшувати пропорцію міста. От ніби з хорошої якби думки придумали те, щоб залишити там такий високий участь міста. Ну так, але не всім туди достанеться, ви розумієте? Я ж кажу, цифра допомоги, вона дискретна. Прикладовий мені такий показовий будинок, це все ж таки ОСББ «Дружба», і поруч оцей довгий восьмипід'їзний будинок. «Дружба» вже 6 чи 7 років живе, платить 4 рази менше за тепло, гарний чистий під'їзд, а той будинок і не платить, і не робить, і живуть, ну я вбачаюсь, грубо говоря, в лайні. От вам приклад двох різних будинків. Я вам скажу, що далі буде відбуватися. Нормальні люди, які трошки зароблять коштів, або такі трошки, ну, які себе поважають, будуть з того будинку виїжджати, а туди будуть селятися такі самі. І так і буде. Задача держави чи влади не помагати вам. Вірніше, не так. Задача влади помогти тим, хто може помогти тим, хто хоче цього. Задача держави створити умови рівні для всіх. Не повинна держава вами опікуватися, сказати, коли ви в садок підете чи що. Держава повинна створити справедливі рівні закони і умови. А вже що ви з тими законами зробите, це ваша проблема. Якщо ви розторопна, трудяща, людина дбаєте за себе, будете жити добре. В нашому місті всі, хто хоче, будинки вже поробили. Володимир Євгенович, про програму 50 на 50 ми говорили, і в нас майже 100%, 99% є лічильників обліку тепла. Тепер стоїть питання встановлення лічильників на питну воду, на гарячу воду і навіть на електроспостачання. Як ви до цього відноситеся? Я знаю, що голови ОСББ до цього відносяться критично. Критично. Так, а я скажу, що ви не праві. Непопулярна річ, але ви не праві. Я вам скажу, чому. Все, що відбувається в будинку, за все відповідає хазяїн будинку.
все, що за межами будинку, віддайте постачальній компанії. Якщо вам не поставити на вході загальний облік, то якщо буде текти в підвалі, чи хтось буде поливати город безкоштовно, то вам це буде до лампочки. А треба так, щоб ви всією громадою будинку дбали, щоб у будинку був порядок. Іншого способу, ніж зробити вхідні оці прилади обліку, не буде. І це не наші придумали. Це вимога міжнародних організацій, які слідкують за тим, що відбувається в Україні. Ми до цього, коли навіть про це ще не думали, як у хлопців, буде так, як СББ. Ви пам'ятаєте, у мене був радник такий, він з Росії, пан Зленко? Пам'ятаю. Ми ж хотіли зробити в Рівному ту реформу, яку потім зробили оцей закон про особливості. Ми ж хотіли, не могли, бо юридично не дозволяло нам законодавство. Але ідеологія нашої реформи в Річці Рівному була така сама, як це зараз зробили. Так само і з тим приладами. Питання в іншому. Де взяти гроші? Сказали так, ставлять компанії, які подають ресурси. Наприклад, водоканал. В законі так, так написано. Так, тільки в законі не... Якість законодавства в Україні не витримує ніякої критики. Цей конституційний криз – це все наслідки одної діяльності. Так от, не передбачено, де ж взяти гроші на це. В тому ж законі повинно бути, де джерело. Якщо встановлює водоканал, то абсолютно очевидно, що для водоканал же не заробляє якісь прибутки, не відкладає в банк. Вона що робить, заробляє, то й витрачає на вас. Так от, водоканала повинно бути цей дозвіл включити в тариф. Не дозволено включити в тариф. Якщо водоканал зараз поставить за свої обліку, не компенсуючи собі, чи там теплопостачальна організація, то вони просто збанкрутують. Тому єдине, це, напевно, треба брати бюджети міста, якась державна частка, якась громада, якась тих постачальних організацій, і разом, так як ми робили 30/70, ставити цей прилад обліку тепла. Обов'язково. Зразу відділиться водоканал, аж великі втрати. І ви не скажете, де ці втрати, чи в будинку, чи не. Зразу буде зрозуміло, як працює водоканал. До речі, що відбулося, коли поставили ми прилади обліку тепла? Ви не слідкуєте за цим. Одразу впало кількість тепла, проданого споживачам в місті. Бо раніше вам списували по квадратних... Я слідкую. Так, вам списували по квадратних метрах. Брали ви чи не брали, ви на вас списали і будьте здорові. А як тільки прилад облік, от ви газу отримали 100 кубів, тепла виробили 100 гікалорій, вибачте, продали 100. А якщо ви продали 70, ваша проблема, шукайте, куди поділись 30. Це або втрати в ваших мережах, це ваша проблема. Якщо у вас вкрали, то шукайте десь поліцію чи самі шукайте, хто вкрав. А якщо, наприклад, люди прийдуть до міського голови із... Бо вони не завхоплені від цих лічильників, не хочуть платити за сусіда, бо багато скручує сусідів, не хочуть ще з якоїсь причини, навіть не розуміючи те, що якщо хтось міняє крана і по цілому стояку треба випустити воду і за неї заплатити, і цього розуміти не хочуть. І город поливають, і клумбу поливають, ніхто не хоче. Бо я провела збори. От як в такому випадку діяти владі міській? Владі міській діяти, на відміну від вас, я мушу діяти, або той, хто прийде після мене, мусить діяти відповідно чинного законодавства. Тут немає вибору. У міського вибору немає. Читаєш закон, як в законі написано, так і робиш. Але щодо приладу обліку, повернусь встановлення, то тут без участі міської влади не обійдеться ніяк. Тут обов'язково повинна бути програма там 30/70 чи якась, не знаю, це вже будуть розробляти після мене. Але обов'язково, як депутат, я буду це також якби підтримувати. Обов'язково повинна бути якась міська участь в цих програмах. Нікуди ви не подінетесь. В цивілізованих країнах, якщо в будинок, наприклад, зайшло 100 кубів, а ви використали по квартирних приладах 80, то тих 20 розкидається на всіх мешканців будинку пропорційно їхнім витратам. І тоді кожен мешканець квартири стимульований шукати, хто краде або хто скручує. Туди шукайте. Це ваш будинок, ви спільна громада. Треба змиритись з тим, що ви відповідаєте за все, що відбувається в будинку. Це отут треба, щоб дуже помінялось. Приватний будинок, де юре не відрізняється від будинку 9-поверхового. Тільки в приватному вже одна або дві сім'ї, а тут у вас 90 сім'ї. Але де юре ви такі самі. У вас повинно все бути на вході, і ви самі і шукайте свої спільноти. Хто хімічний, хто у вас такий сусід нехороший, що краде вашу воду, а ви за нього платите? По комерційному обліку, закон про комерційний облік чітко це говорить, тут більш-менш зрозуміло. По обліку електричної енергії обленерго хочуть визнати ОСББ комерційним споживачем, який розподіляє на власників квартир електроенергію. Чи це правильно? Ні, це не правильно. З мого боку, це дуже велика критика. Але тут виникає таке питання, чого це ми раптом маємо договірні відносини з обленерго і нібито ми продаємо далі споживачам, якщо в них прямі договори. Тут вони не праві. Я думаю, що Верховна Рада це не підтримає. Є одна проблема, що ви розуміли, що в Верховній Раді є дуже потужне лобі у газовиків і в енергетиків.
у водопровідників, у тепловиків немає лобі в ГДР. Там не ті гроші. Там, де газ, там є колосальне лобі. Вони можуть провести. Вони і так попроводили собі закони, такі, що нам і не снились, інші в комунальній сфері. Але думаю, тут той випадок, що на це не підуть. Ви ж знаєте, що у нас ще й ціна різна. Тому от у нас зараз криза з тим будинком Ріверсайдом. Так. Їм же так. Продають по отак, як ви говорите, їм продають по комерційному обліку для підприємства, а ну, люди не готові просто платити. Там ще й будинок прийняли без підстанції. Там інша причина, але таке саме різниця в цьому. Ні, думаю, що на це не піде. Я думаю, що це буде стримана ця річ. Володимир Євгенович, я хочу подякувати від імені всіх ОСББ міста Рівне, від всіх 600 і більше ОСББ за вашу допомогу у відродженні старого житлового фонду, за те, що ви завжди були лояльні і завжди готові на допомогу всім головам правління ОСББ. На жаль, наша передача добігла кінця. Дякую, що до нас завітали. Можливо, у вас є ще що сказати? Дякую. Ну, найперше, я з міста не виїжджаю, ми будемо з вами надалі спілкуватися. В міській раді я буду, точно мене будуть цікавити питання комунального господарства, але найголовніше навіть не те, що ми модернізували будинки. Саме головне зміна тут. Будинки, які ОСББ починали, коли зробили один-два проєкти, я просто бачу, як загораються очі, люди війшли в раж, люди отримали стимул робити і далі. Я ж пам'ятаю, як перший проєкт, другий, третій, все поробили вже будинки. От мені важливо, що отут змінилося, що люди розуміють, що це їхній будинок і їхнє щастя в їхніх руках за підтримки міської влади. Тому дякую вам за співпрацю, бажаю всім головам без успіху, не сумніваюся, що так воно і буде, цей шлях уже ніхто з нього не зверне, тому рано чи пізно всі будуть в ОСББ. І наскільки успішні, це залежить від того, хто ними керує. І активністю мешканців. На жаль, наша передача добігла кінця. Дякую за перегляд. До побачення. До побачення.